Новий рік диктує власні модні тренди. Напередодні свята звідусіль линуть поради, у чому зустрічати казкову зимову ніч, аби наступні 365 днів неодмінно щастило. 2014 рік синього дерев'яного коня. Тож, аби задобрити скакуна, дизайнери радять обирати вбрання у барвах природи. Фаворитами стануть пастельні коричневі кольори, зелені, фіолетові та сині. Та головне, щоб святкова одіж була із натуральних тканин. Особливо, напевно, треба звернути увагу на фактуру тканини. Хай платічко буде таке просте, звичайне, але тільки бажано було, щоб воно було з натуральної тканини. Наприклад, бархат, це зимовий, звичайно, це зимовий такий матеріал. Потім може бути хлопок, синтетику треба поставити в шкаф і забути за неї обов'язково, тому що якщо ви хочете задобрити коня, то треба до нього якось уважніше відноситися. Про аксесуари забувати теж не варто. З природніми матеріалами вдало поєднуються дерев'яні прикраси. Або ж різноманітні ремінці, плетінки чи пояски зі шкіри. Ще один невід'ємний атрибут жіночого образу – макіяж та зачіска. Аби догодити вибагливому скакунові, остання має бути пишною, об'ємною та із гривкою. Свої правила має і новорічний мейкап. Безсумнівним хітом цього сезону стануть стрілки на повіках. Тому не варто відмовлятися від їх використання. Стрілки можна наносити за допомогою олівця, тіней чи підводки. У кольорі тіней надаємо перевагу фіолетовій, сірій, синій та золотій гамі. Також трендом модного макіяжу цього року є червона помада. Червона помада підходить абсолютно всім, але важливо знайти свій відтінок. Зверніть увагу на вії, вони мають бути пишні та густі, надавати виразності вашому погляду. А от у психологів власний рецепт, як заручитися щастям на наступний рік. Увесь секрет у самоналаштуванні. Мовляв, усі ці новорічні ритуали із вбранням, створенням образу чи подарунками теж можуть бути корисними, якщо отримувати від них задоволення. І, звісно, у казкову ніч варто налаштуватися на позитивний настрій та готовність до змін. Якщо вам приснилася коробка сірників, то це може бути якимось символом. А може бути просто коробка сірників. Напевне, це теж саме відношення до святкування Нового року залежить від того, наскільки людина хоче відчувати якихось змін, хоче щось міняти, і наскільки вона легко навіюється або готова до змін. Не бійтеся мріяти, мрії мають властивість збуватися. І є таке ствердження, що думки матеріалізуються. І як ми відносимося до тої чи іншої ситуації, так вона до нас і в нас і збувається. Девіз цієї новорічної ночі – якомога більше родинного тепла та затишку, оскільки кінь – тварина домашня, то й зустрічати його рік радять у сімейному колі.